Це територія парку імені Тараса Шевченка. Здалеку вже видніються нові саджанці дерев. Хоча наприкінці минулого тижня тут незаконно вирізали зелені насадження. Сьогодні імена порушників уже відомі. Проте законність своїх дій вони визнають. Зрештою, на ділянці провели, за їх словами, екологічну акцію. Та зрізані дерева замінили новими насадженнями. Розуміємо, що це було зроблено без документів, без дозвільних погоджень. Ну, але ми взяли на себе відповідальність і провели цю екологічну акцію, висадили вдвічі більше дерев. Було висаджено 51 дерево, 26 дерев – це гостролистий клен і 25 дерев червоного дуба. Вчора провели цю екологічну акцію, посаджено вздовж набережної, ця алея була засаджена волонтерами, дерева зразу були підляті, тобто все буде чудово на цій частині парку. Самовільне зрізання дерев у парку, розташованому в центрі міста, ще досі турбує тернополян. Люди часто тут прогулюються. Для когось це місце вже стало улюбленим. Втім, як така ситуація могла відбутися, не розуміють. Я ставлюся іменно до цієї ситуації з вирубкою дерев біля Динамо дуже негативно. Оскільки ми з друзями постійно відпочивали там, ми грали там, не знаю, волейбол, футбол, постійно ми натягували там гамаки, в яких ми закачували дітей. Ми дуже класно проводили там час, а тепер, коли спиляли наші мудринки, навіть не знаємо, куди нам тепер піти. Я, не проти, якщо тополі, алергікам, в принципі, вони ніякої великої користі не несуть, але дерева, якісь зелень треба засаджувати, у нас загазовані чим раз тим більше з машинами. Жаль, що таке відбувається. Сподіваємося, там кажуть, якісь засадили нові деревця. Якщо вони будуть теж відповідно за ними доглядати, а то якщо вони там натикали просто якихось два патичка і вони зав'януть за місяць, подивимося. Але хотілося б, щоб просто був якийсь порядок в цьому всьому і якось місто за це відповідало. Парк і так маленька частина в нас, якби парку. Його все одно потрошки зі всіх сторон піддавлять. Кутківецький ліс вже застраюють. Я все боюсь, що наприклад, 5-10 років ми лишимось без парка в центрі міста. Це все можливо. Наразі питання незаконного видалення зелених насаджень у парку Шевченка перебуває на контролі Державної екологічної інспекції у Тернопільській області. Тернополяни ж сподіваються, що подібних ситуацій надалі у місті вдасться уникнути та вимагають покарати порушників.